Мої вітання, любі, перед вами Леонардо да Вінчі, і зараз ми разом з вами будемо робити зачіску, будемо робити вісняну обрізку флорібунди. По-перше, потрібно прибрати все негарне, хворе, підозріле, але флорібунди зімують гарно, в хворобах помічені не були, і тому я не бачу ніяких ознак хвороб на цих паганах, а просто прибираю оці всі тонкі, навіть ще з листям пагони, які мені не потрібні, які мені просто заважають побачити структуру куща. Адже мені потрібно буде зробити гармонійну форму, мені потрібно буде обов'язково зробити вільною середину куща, щоб була краща циркуляція. І тому зараз я просто прибираю все тонке, непотрібне, непродуктивне, мале, слабке гіллічко. Якщо флорібунда має старі, товсті пагони, яким вже більше 4 років, бажано їх випілювати. Їх сікатором вже не візьмеш. Сікатором я зараз обрізаю всі тонкі гілки, які тонше олівця. Цю троянду мені омолоджувати не потрібно, я її омолоджувала в 20-му і в 21-му роках. Як бачимо, ця троянда в мене не захаращена, не загущена, вона досить доглянута, тому моя ціль – зрізати зайву висоту, зробити кущ гармонійним, приємним, а також подивитися, а що ж там всередині куща? Можливо, там щось заважає, якісь гілки, ось як, наприклад, ця, ідуть всередину. Але якщо гілочка свіжа, молода, іде всередину, ми можемо її залишити і тільки вкоротити. Леонардо да Вінчі, він виносить легке затініння. Висоту я йому залишаю від 50 до 80 сантиметрів. В різні роки я робила це по-різному. Коротко я ніколи його не обрізала, бо це така досить потужна флорібунда, і він цвіте на своїх довгих пагонах. Серединка. Ось ця гілочка мені не подобається. Бачите, це просто розтріскування, вона нібито поламана. Вона ще жива, ну, але вона не потрібна. І також її сусідка, всі вони тримаються обі на одному пагоні, мені здається, він вже старий. І це середина куща. Зараз буду намагатися вирізати. Досить важкувата. І в мене новий сікатор. Ну, це тому, що ця гілка вже стара. Добре, що я її вирізала. Серединка вже відкрилася. І на зрізі ця гілочка не біла, бо вона вже стара-пристара. Супер, я довольна, що я її позбулась. Потім гілочки нібито всі однакові, вони зелені, вони не хворі, але все рівно потрібно ще зробити розріджування. Які ж я прибираю? Я прибираю, рахую вже, якого порядка ця гілка. Так, бо є першого порядку, від неї відходять другого, третього, а є й четвертого і п'ятого, то ці вже потрібно прибирати, вони також вже не будуть продуктивними. Рахую. Перший порядок, від нього відходить гілка другого порядку, третього, четвертого. Або ось тут. Це вже аж п'ятий порядок. Уявляєте собі? І я зріжу. Ну, це не потрібно. Це вже... Рахуємо, перша гілка, друга, третя, четверта, і це п'ята. Я це зріжу, і ось зріжу я ось на цій висоті, і, як бачимо, в сторону йде гілочка, і вона залишиться. Надаємо форму, яку ми вважаємо за потрібну. Намагаємось зробити щось на кшталт чаші, ну, але не завжди це буде виглядати як чаша, така умовна чаша. Намагаємося зробити симетрично, з відкритою серединкою, це головне.
Дивлюсь, зараз вже мені гарно видно, що мені не подобається, бо я прибрала все зайве, я прибрала все мале. І зараз я дивлюсь, що ще укоротити, кого прибрати. Якісь там пінки залишилися старі, я також їх прибираю. Ну ось, так, вже більш-менш приємно виглядає флорібунда Леонардо да Вінчі. Все. Майже готова наша обрізка. Ось цю гілочку також, мабуть, потрібно вкоротити, щоб до сусідів не лізла. Але ще ми будемо ходити по саду і будемо ще доробляти, доробляти, доробляти. Щось побачимо, що не побачили з першого разу. Все, висоту я також вже прибрала. Намагаюся, звичайно, я зрізати на зовнішню бруньку. Ну, тут вже як троянда захоче. Не завжди це може спрацювати. От як тут бачите, чому цей пеньок залишився? Тому що я розраховувала, що троянда піде в іншу сторону, але вона так не зробила. Цей пеньок також потрібно зрізати. Почала зрізати той пеньок, і мені не вдалося це зробити нормально, розтрощилась. І зараз я це зріжу взагалі, нічого. Не потрібно чіплятися, як я кажу. Тут досить багато пагонів, є гарні розгалуження. Все прибираємо. Все. Середина має бути відкрита. Не тільки для здоров'я троянди це важливо, а також і для цвітіння. Бо там всередині також є брунічки, які можуть дати пагони, і навіть ці пагони проквітують. Не всі вони будуть сліпі. Якщо троянда гарно відкрита, чашею, це буде гарно. Просто зараз перед вами флорібунда аспірін. Вона гарно квітувала. Потужний пагон вона має зліва, а справа щось таке несиметричне. Я його вже оновлювала, також йому вже випілювала старий пагон. І як бачимо зліва, він чомусь так гарно розвивається, а справа ні. Зліва ще трошки зовсім ось такі тоненькі, я йому обріжу, і він же майже готовий. Але тут перекрещуються два пагони, і цей пагон мені б не хотілося обрізати. Бо, як я вже казала, троянда розвивається якось несиметрично в одну сторону. Цей пагон дуже гарний, обрізати я його не хочу. Якщо залишити, вони будуть заважати один одному. Тут буде загущення, захаращення. Ну і по всіх правилах, перехрещені пагони потрібно зрізати. Не тільки тому, що вони царапають і рвуть кору один одному. Це буде захаращення. Знаєте, що я зараз зроблю? Я ось так її відігну. Я візьму шпильку металеву, земля зараз ще досить м'ягенька, вставлю шпильку і прив'яжу той пагон. Ось тут побачила щось, якась дірочка. Розковиряла, дивлюсь, ні, нічого гарного. Гілочка ця ще жива, цей пагін, але це ненадовго, бо там вже таке негарне, коричневе, і зараз я це зріжу. Все, шпільку я поставила, пагон я зафіксувала в сторону. Ось такі в мене не дуже гарні матузки, але вони еластичні. Я їх можу зав'язати на бантика, потім розв'язати, і вони не встромляються в троянду. Мені подобаються, і вони не гніють. Завжди можна поміняти, це не проблема. Це алабастр, також він виглядає досить нестандартно. Зліва в нього потужний пагін. Він виріс буквально цього року. Справа там щось невідомо що, хоча воно також квітувало, зараз також буде вирівнювати, намагатися підняти той пагін. Ось аспірин позаду, як бачимо, досить гармонійно виглядає. Цей пагін він просто іде в сторону. Я хочу отак його підняти, зафіксувати, і він буде триматися.
А це зліво потрібно прибрати, воно ну вже ніяке, хоча воно квітувало. Бачите, коли я це зрізала зліво, а серединка, подивіться, яка вона негарна, то не дивно, що троянда розвивалася погано. Ось, має бути світла, а вона вже щось не те. А оце рогатенькі, це біднесенькі рет Леонардо да Вінчі. Чого біднесенькі? Ну, бо він дуже слабкий. Як бачимо, в нього три пагана, але вони тонкі. Один з них більш-менш якось виглядає ще притомно. Два взагалі не гарні. Ось тут десь є брунька свіжа. Я побачила, вона вже набухша. Є шанс, що вийде новий пагон. Тому я хочу ось ці два слабких вирізати повністю. Я колись вже намагалася. Із пінків, з тих, повиходили негарні нові пагони, ось такі тоненькі, якісь хвости щорячі. Буду обрізати. Ну і ось стоїть мій той Леонардо, як якась штамбова троянда. Ну, я вважаю, що це краще. Може, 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 ось, ось та бронечка. Вон вона там знизу, щось вона видасть нам кращого. Ну, бо взагалі ж було страхіття. Так, цей прив'язаний, обрізаний, цей обрізаний, прив'язаний, цей просто порізаний. Все нормально. Вже вечір, холодає. Це флорібум Дейзі Дазіт. В неї така особливість. Вона кущ робить на кшталт чайно-гібридної троянди, прямі пагони, які вона пускала із середини, і мені доводилось їх обрізати, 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 щоб зробити якесь кущення. А зараз вже вона сама десь знизу в сторону випустила свіжесенький пагінець. Всі троянди флорібунди дуже різні. А ось це малікорн – це приклад високої обрізки троянд групи флорібунда, майже як шраб, але він такий потужний, як шраб. Я його обрізаю на 80 см. Якщо Easy Does It, я обрізаю на 30-40 см. Я вважаю, що для флорібунди це низька обрізка. Леонардо я залишила 60 см і так і всю клумбу поряд з ним. Це середня обрізка, то цього красення я залишаю досить високим. Але також я робила йому омолодження. З середини куща я вирізала старі непродуктивні пагони. Всі флорібунди різні. Як обрізати патіо флорібунду, а також флорібунду першого року життя, я розповім в наступному відео.